Сьогодні у Запоріжжі попрощалися із Ігорем Маєвським, помічником командира літака Ан-12, який 4 жовтня здійснив аварійну посадку поблизу Львова. Тоді в авіакатастрофі загинуло 5 з 8 членів екіпажу. Подробиці далі. В залі прощання – рідні та друзі загиблого льотчика. Ігор Маєвський жив і працював в Одесі та родом із Запоріжжя. Тут він народився, закінчив школу та почав займатися авіамоделізмом, кажуть його друзі. Родители работали на коммунаре и заставили его поступать на машиностроительный институт. Вместе мы с ним поступали. Ну, он специально завалил первый экзамен. Специально завалил и все. И пошел до САФ. Ігор Маєвський був професіоналом. Он пролетал больше 40 лет за штурвалом. На всех самолетах, какие существуют. Он мастер. А что случилось? Африка, обидві Америки, Азія та Європа. Рідні кажуть, не було такого континенту, де б не літав Ігор. У роботі був відповідальним, інколи навіть суворим. Літав він літав по всьому світу. Іменно по всьому світу. От, а це він говорив, ну все, я вже останній місяць вже літаю, я вже буду сидіти вдома. Буквально перед вилітом, от він мені подзвонив, сказав, що я в ноябрі буду. Ан-12 розбився 4 жовтня біля Львова. Летів з Італії до Туреччини і мав сісти на дозаправку. Чому не долетів до аеродрому якихось 1,5 кілометра, і досі невідомо. Дані з бортового самописця поки не оприлюднено. Він протягнув кілометр від населеного пункту, де можна було практично посадити, я думаю, самоліт. Які-то дороги там були, можна було на дорогу посадити. Но он утянул от города его. Вначале, как все думали, что не хватало горючего, там, был перегружен самолет, но это все неправда. Как в соцсетях мы уже потом узнали. Так что будем ждать, что нам скажут. Будем надеяться, что нам правду скажут. Поховали льотчика на одному із місцевих цвинтарів поруч із батьками. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал Інтер, Запоріжжя.